з опівночі і до 18 години 11 листопада ворог практично всі обстріли зосередив на Маріупольському напрямку. Нехтуючи мінськими домовленостями, російсько-окупаційний контингент вів вогонь з мінометів по Красногорівці та Водяному, з гранатометів та стрілецької зброї по Павлополю, Новотроїцькому та Старогнатівці. Крім іншого озброєння, по Новомихайлівці вогонь вела БМП противника. Мало не щодня вперто продовжують бойовики обстрілювати станицю Луганську. Не став винятком і сьогоднішній день. Там противник вів вогонь з гранатометів. Загалом за вказаний період відбулося 12 обстрілів. Хочу зазначити, що після розшифровки даних з літального апарату Збройних сил Російської Федерації «Орлан-10», що нещодавно був знешкоджений нашими військовими, стало відомо про беззаперечну участь Російської Федерації в конфлікті на Донбасі. За допомогою безпілотника з бортовим номером 10332 здійснювались прицільні обстріли позицій підрозділів сил антитерористичної операції з боку незаконних збройних формувань в районах населених пунктів Широкине, Водяне та Лаківка. Мінометний та артилерійський вогонь вівся з районів Саханка, Комінтерново, Заїченко. За період з 8.20 до 11.30 10.10.2016 НЗФ було випущено по підрозділам сил НАТО більше 200 мін та снарядів. Втрати склали загиблими 2, поранено 6. Прицільність обстрілів підтверджує дорозвідку наших позицій та коригування вогню артилерії НЗФ з боку Збройних сил Російської Федерації та в черговий раз підтверджує злочинну діяльність та безпосередню участь Збройних сил Російської Федерації в військовому конфлікті на сході України. Більш докладна, більш детальніша інформація на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці.